Що в своєму житті має зробити справжній диктатор? Ну, окрім того, що напасти на сусідню країну. Правильно, написати книгу якраз про ту країну, на яку напав. Книга Путіна про Україну, мабуть, ще попереду, але поки його стаття. Навіть не про братський народ, про єдиний народ. Путін взявся за перо. Напишу отдельную такую аналитическую статью и надеюсь, что и в России, и в Украине с ней познакомятся люди. Володимир Володимирович пообіцяв, Володимир Володимирович зробив. Вчора на сайті Кремля з'явилася обіцяна стаття, ще й українською мовою, у якій Путін нібито обґрунтував свої слова про єдиний братський народ. Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ. Апелював він історичними фактами, проте, як завжди, у російській інтерпретації. Сучасна Україна цілком і повністю дітище радянської епохи. Ми знаємо і пам'ятаємо, що значною мірою вона створювалася за рахунок історичної Росії. А саме завдяки чи то доброті, чи то дурості більшовиків, які Україну після розпаду СРСР відпустили з новими землями. Дарування Криму Україні Путін називає не просто помилкою, а злочином. Очевидно одне – Росія фактично була пограбована. На думку Путіна, Україна не тільки пограбувала Союз, але й переписала усю історію, аби зробити Росію ворогом. Путін вирішив просвітити народ і про справжню назву України. Мовляв, її придумали поляки у 19 столітті. Насправді ж ми – окраїна чи Малоросія. Взагалі, українцями називали людей, які жили українцями. Українцями називали людей, які жили на рубежах російського государства. Сучасна ж історія України теж тісно пов'язана з Росією. Тільки на думку Путіна, Росія не агресор, а миротворець. Росія зробила все, щоб зупинити братовбивство. Були укладені Мінські угоди, які націлені на мирне врегулювання конфлікту на Донбасі. А новий цвях у стосунки України та Росії забив прийнятий Верховною Радою закон про корінні народи. Русський народ об'являється не корінним на цій території. Ну, це взагалі просто уму непостижимо. Проте, навіть попри такі поступки, великодушна Росія цілком і повністю готова прийняти Україну у свої обійми. Впевнений, що справжня суверенність України можлива лише в партнерстві з Росією. Творчі потуги президента Російської Федерації вже стигли оцінити і в Україні. Президент України Володимир Зеленський потролив Путіна. Мовляв, він здивований, що в очільника такої великої країни є настільки багато часу, щоб писати статті. Деякі частини тіше прочитав, я побачив там глибоку роботу. Дійсно, ну, витратив президент Російської Федерації багато часу, тому що там архівної роботи дуже багато. До цього Путін не дуже горів бажанням зустрічатися із Зеленським. Однак після статті Пісков натякнув, що зустріч можлива на основі знову ж таки цього опусу. Глибокий і дуже хороший привід для діалогу лідерів двох країн. Відштовхуючись від цієї статті, можна зрозуміти настрій президента Путіна на можливе смислове наповнення російсько-українських контактів. Проте експерти переконані, що така стаття зовсім не заклик до примирення, а речі навпаки – проголошення своїх імперських апетитів. Фактично це доктрина про відновлення нового Радянського Союзу якраз через повернення України.